Привіт, Україна! Сьогодні у нас 9 травня, і ми хотіли б зробити невеличкий огляд нашого ячменю, де він у нас посіяний широкорядно на 30 см і зі звичайним міжрядом в 15 см. В цьому відео піде мова саме про ячмінь, але користуючись моментом, що у нас тут недалеко є шматочок нашої кукурудзи, Юра зараз одним змахом руки вам покаже трошки її. Після дощиків, дощики у нас пройшли якби непоганенькі, дивіться, як вона піднялась добре, рясненькі рядочки, все. Про неї ми знімемо пізніше, через декілька днів, я думаю, це так, до слова, якби показати заодно. По ячменю. Краї у нас, поле у нас після кукурудзи на силос, краї обсіяні 30 см міжряддя, ось що ви бачите на цих краях, бачите, як я стою. Дощів не балувані, дане поле не балуване дощем, всі знаєте, хто дивився канал взагалі. Це дощ ось пройшов вчора і позавчора такий, ну скажімо так, добрий, по нашим міркам добрий, але з квітня місяця нормальних опадів продуктивних не було. Ясна справа, це у нас низина поля, тут змив, можливо, і поживних речовин, і там ґрунт. Тому і така висота, якби колосяка такий хороший, мені подобається. Але ж основна причина, чому ми знімаємо це відео, ми зараз вам її покажемо, піднімемося ближче, вище, точніше, до порівняльних посівів, де буде чітко видно різницю між 30-сантиметровим міжряддям і 15-сантиметровим. Ось край у нас один раз обсіяний 30-сантиметровим міжряддям. Ось, як бачите, дивіться, я думаю, хто вже бачив. Ось міжряддя, 30 сантиметрів. Так, він не дуже розкущився, звісно, я згоден, але ось дивіться для порівняння. Ось у нас пішла справа п'ятнашка. Тридцятка у нас викидує колос, вища сантиметрів на зо 20, ніж п'ятнашка. Ось, щоб ви розуміли, тут краєвий ефект. Ну, тут краєвий ефект, а далі ще нижче. Ну, да, є сантиметрів 20. Ну, приблизно, туди-сюди. Колоса тут ще немає. Ось, дивіться, нижче коліна, тут він взагалі ячмінь, бачите? Чим вище від краю поля, тим нижче ячмінець. Тобто тут 100% видно по вегетативній масі, що врожайність буде гірша, ніж на 30-сантиметровому міжрядді. Зараз ми отак от потихеньку пройдемо до 30-сантиметрового міжряддя в звичайному посіві. Не на краєвих ефектах там не йде, а в звичайних посівах. Ну, а так от трошки спробую показати от сам посів. Ось тут ось викидує колосок, можливо, в земельки трошки чогось більше, але це все у нас іде п'ятнашка зараз. Ще трошки залишилось, тут поле невелике, до 2 гектарів ячменя цього, тому скоро вже і побачимо тридцяточку. Так, оце у нас, по-моєму, ага, оце воно у нас і є. Ось ми бачимо стиковий якби рядочок, ось тридцятка по праву руку, по ліву п'ятнашка. Хоча тут, дивіться, в п'ятнашки якби викинуло колос, ну де інде, не зрозуміти. Тут у нас ось тридцятка пішла знову висота, вище коліна. І колоски набагато більше і більші, ніж на 15-сантиметровому міжряді. Це ми вже перевірили якби за кадром, тому доповідаємо вам по ситуації. Тут у нас теж тридцятка, ну у нас тут пополам десь приблизно посіяно, гектар того. Ось спостерігаєте картину по густині, по густоті 30-сантиметрового міжряддя. Далі трошки візьмемо так, о. Круто. Висів був десь 70-75 штук на погонний метр. Але 30 см тут і 15 там. Ось по якості, думаю, ось така справа. Колоски, ну непогані, хлопці, реально якби непогані. На 15-сантиметровому міжряді в два рази менші колоски. Дощики пройшли, ось волога є, якби он. На 5 см точно волога є, нижче не знаю, чи з'єдналась чи ні, пальцями так не вирию. Але, тим не менш, зараз, я думаю, йому буде кайфово. Сьогодні так хмарненько, жари немає, якби все нормас, тож
отакий відос. На цьому будемо завершувати, в принципі, оце, що і хотілося показати. Ну, така візуальна, якби, різниця. По низу там, по краю, ну, згоден, краї. Поверху там, в принципі, я думаю, десь і так, хоча він десь приблизно от з верхніх країв, десь приблизно теж 30-ку обсівали, теж він приблизно такий, ну, може там трошечки менше. І дуже наглядний наочний приклад був по краю поля, де один раз просіяли з 30-сантиметровим міжрядям. Треба було два рази там обсіяти, щоб славутючим потім 6 метрів забрати. Ну, то таке. То пусте, але факт налице, що 30-ка виграє. Тому подивимося, які там, ми ж знаємо, яка у нас в цьому році погода і який буде врожай. Скоріше за все, 30-сантиметрове міжряддя – це наше міжряддя. Бо воно, виходить, в нормальний рік воно дає не менше, ніж 15-сантиметрове. Ну, а в цей рік, я вважаю, що це важкий рік, тому що вологи реально було мало. Але ж, тим не менш, ми бачимо, що результат наочно є. Якщо тут колоски більше, то я думаю, він його нальє. Бо він не дурна, якби рослина, ячмінець. Він розуміє, з яких розрахунків його виходити, щоб дати зерно. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до наступних відео.